Дізнавшись про складну ситуацію в Україні, один з засновників волонтерської організації Ukrainian Friends, Брок Бірман, завітав до Мукачева, щоб допомогти переміщеним особам з побутовими потребами. Та побачивши велику кількість дітей, волонтерська організація вирішила побудувати для них майданчик. Завітавши на будівництво дитячого майданчика, також поспілкувалися з ініціатором ідеї, який також є одним із співзасновників волонтерської організації Авара Зона. Один з основних напрямків нашої роботи – це допомога переселенцям. Тобто ми створені для того, аби підтримати людей, котрі тимчасово релоковані, або підтримати місцеву молодь. І ось багато наших друзів, котрі працюють з нами в Арзон, котрі роблять громадські проекти, ініціативи, вони мешкають тут, в цьому чудовому приміщенні для переселенців. Це гуртожиток, це теж приватна ініціатива, це була меблева фабрика, якесь виробництво до війни. І потім, коли почалась війна і сотні тисяч людей сюди побігли, вони створили такий шелтер, гуртожиток для людей, котрі можуть тут абсолютно безкоштовно жити. Ось наші партнери Ukraine Friends, котрі є одним із головних партнерів в Арзон, приїхали сюди, побачили, познайомили з переселенцями і вирішив допомогти створити дитячий майданчик. Це дуже така добра, гарна традиція, коли не просто щось купується, а коли люди роблять це своїми руками. Це не просто дитячий майданчик для дітей, це щось таке, знаєте, об'єднуючий фактор, коли люди прийшли сюди разом, вони витратили свій час, вони закупили ці будівельні матеріали. Ми вже другий день тут, знаєте, розгрібаємо територію, щось будуємо, разом ставимо. І все це цей сенс єдності, він дуже допомагає. Особливо зараз, під час кризи, під час війни, дуже важливо підтримувати один одного. І не тільки фінансово, не тільки щось створювати, але й давати цю моральну підтримку, давати людям можливість щось зробити своїми руками. І коли діти, переселенці створили це самостійно, вони будуть це цінувати, вони будуть тут жити, вони будуть тут гратись кожного дня. І для нас це дуже тішить, нам дуже приємно, що завдяки підтримці міжнародних партнерів, людей, наша команда Верзон сьогодні вся тут. Ми теж допомагаємо, будуємо самого ранку і будемо робити ще більше. Це тільки початок, ми плануємо відвідати інше гуртожитки, зробити ще більше для розбудови громадянського суспільства і підтримки тих людей, котрі наразі цього потребують. Це переселенці, котрі є майбутнім нашої країни. Досить велика кількість мешканців будинку доєдналася до будівництва, як дорослі, так і діти. Мені дуже подобається, що тут зараз робить майданчик. Я допомагав класі у цю качелю, щоб діти на ній каталися. Я дуже радий, що організація ця нам дала оцей шанс розважитись і показатися тут на цьому дитячому майданчику. Дякуючи волонтерам, у дітей тепер є будиночок, в якому вони будуть гратися. Брок Бірман – американський державний чиновник, який працював помічником адміністратора агентства США з міжнародного розвитку. Завітав до Мукачева, щоб допомогти у будівництві дитячого майданчика. За словами Олександра Решеткова, гість з Америки тиждень тому передав 12 авто швидкої допомоги територіальній обороні Києва, Миколаєва та іншим областям. Наша організація зацікавлена в тому, щоб допомагати усім українцям під час цієї війни. Ми допомагаємо також медичним обладнанням та медичними запасами. Не було ще ніколи важливішого часу, ніж зараз, ніж допомагати та сприяти Україні. І особливо в тому, щоб дати маленьку можливість пожити нормальним життям діткам, які тут проживають. Організація Ukrainian Friends пишається тим, що вона сьогодні тут і буде підтримувати всю Україну. Я маю особливу презентацію. Я зараз маю особливі монети. Ці монети даються працівникам Офісу президента Буша та віце-президента Джейн. Тут знаходяться емблеми агенцій, які допомогли створити політику. Ця традиція датується ще Першою світовою війною. І це одна з причин, чому я зараз їх дарую. І вона передається через рукостискання. Дякуємо за вашу підтримку демократії. Тимчасово переміщення особи дякують волонтерам за допомогу та вірять у нашу перемогу.